Соня Сікорська, я скажу, що цей рік ми закінчили дуже непогано. 9-те місце на чемпіонаті Європи, 3-те місце на етапі Кубку світу в Румунії, 1-ше місце на етапі Кубку світу в Ізраїлі. Зараз почали підготовку до наступного року. У нас цей рік буде дуже насичений, тому що в жовтні чемпіонат миру. Кожен спортсмен не може триматися на одному рівні. Кожен раз ти або перемагаєш самого себе, або програєш. Але навіть програш – це перемога над самою собою, тому що ти бачиш свої помилки. І головне – не опускати руки. Тому я вважаю, що цей рівень, він може бути і навіть вищий, і навіть нижчий. Це немає нічого страшного. Головне – знати, що ти можеш.